Підприємство «Нива Експо» у Черняхові – це конкретний приклад того, як сучасні технології та економічні інновації стають запорукою успішного виробництва. Продукція підприємства добре відома не лише в області, під торговою маркою «Руден». Це понад 300 найменувань печива, тістечок та цукерок, основою котрих є виключно натуральна сировина. Ось вже 10 років підприємство є невід'ємним у сегменті харчової промисловості Житомирщини. Контроль за якістю продукції впроваджено на кожному етапі, починаючи з власної лабораторії і закінчуючи державними службами стандартизації. Такий контроль дозволяє бути впевненим за якість продукції. На досягнутих показниках не зупиняються. На підприємстві постійно дбають про технічне оснащення цехів та оновлення асортименту.